9-річний автор маріупольського щоденника Єгор Кравцов нині не робить у ньому нових записів. Поки що ні. Ну, може, потім буду продовжувати. Нагадаємо, про хлопчика зі щоденником Суспільне розповідало торік 4 червня, коли він із мамою, сестрою та бабусею евакуювався до Запоріжжя з бомбардованого Маріуполя. Там, переховуючись від обстрілів у підвалі приватного будинку, де жила родина, записував події та переживання. Це воєнний, це вертольот, це танк. Так, це плохо появилось мені. Такі здання. Гаряче тут. У будинок Кравцових російський снаряд влучив 18 березня. Розбив половину даху, впала стеля. Олену та дітей поранило. Травми її батька були більш тяжкими. Він помер за тиждень. Бабочкина могилка, кінець городу. З Маріуполя до Запоріжжя, потім Київ і далі на захід України. Мати Єгора каже, відколи виїхали, син втратив потребу занотовувати щоденні враження. Я в Києві, як поїздку, як їхали. Все дробно. Малював ще. Да? Ну, а зараз вже якось, коли переїхали, вже не хочу. Зараз все добре. Друзі, якісь справи. Там і багато в нього часу було, тому що ми сиділи вдома, він не знав, чим себе зайняти. Ось він собі таким чином придумав. І йому тоді треба було це кудись вилитися. Нині Кравцови живуть у містечку Бурштин на Прикарпатті. З вересня разом зі своїм котом Кузею, якого волонтерам вдалося вивезти з Маріуполя, розповіла Олена. Єгор та його сестра, 16-річна Вероніка, навчаються. У нас ліцей тут недалеко, хвилини 3, можливо, 5 від дому. Діти ходять самі туди вже освоїлись. Ходять, навчаються, подобається, звикли. Друзі з'явилися. Я подружився, з двома хлопцями, в школі. Попри те, що адаптувалися на новому місці, захоплений і зруйнований Маріуполь залишається для Кравцових домом, куди вони прагнуть повернутися. Повернутися додому, Маріуполь. Де б як гарно не було, але душа там залишається. Наталя Чукулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.